Епопея з танкером «Делфі» продовжується. Попри побоювання екологів та Держінспекції, танкер все ж таки може бути розрізаним просто у воді. Це, в свою чергу, може завдати узбережжю значної шкоди. Але підняття судна – теж досить небезпечна процедура, вважають у облдержадміністрації. На сьогоднішній день є можливість розірвання та повного знищення судна під час підняття його. І це може завдати ще більших екологічних збитків і втрат навколишньому середовищі під час виконання такої операції. Саме тому експерти опрацьовують зараз всі можливі варіанти, яким чином із найменшим ефектом для навколишнього середовища демонтувати це судно. Зараз перевіряють припущення, що підняття судна забруднить навколишнє середовище не менш, ніж розпил. От тільки з цією думкою геть не згодні екологи. Та й сам судовласник, який теж звинуватив одеську владу у тому, що їх навмисно відсунули від справи. Від судновласника ніхто не почув жодної інформації щодо кількості нафтопродуктів, які були на борту затонулого танкера. Зараз розглядається варіант розрізання «Делфі» для евакуації, оскільки цілим прибрати танкер не вдалося. Тоді все паливо з машинних відділень потрапить до Чорного моря. Потенційна шкода навколишньому середовищу може у 40 разів перевищити всі ті розливи нафти, які відбулися з 22 листопада минулого року. Адміністрація морських портів України вже оголосила тендер з вибору підрядника, який займеться цією роботою. Операцію оцінили майже в 25 мільйонів гривень, а сам тендер повинні провести 5 жовтня. Згідно з угодою, термін виконання робіт – до 31 грудня цього року. А от бажаючих виявилось вже чимало. Наразі багато, дуже багато представників підрядних організацій, які планують взяти участь у тендері, який оголосила адміністрація морських портів України, проводять підводні дослідження судна, аби зробити власні розрахунки та плани з ліквідації цього судна. Компанію, яка буде виконувати роботи, адміністрація морських портів України обере шляхом переговорної процедури. Після проведених досліджень підрядники мають запропонувати АМПУ свої розрахунки і плани з ліквідації танкера.